Не більше одного грального автомата на тисячу населення. Учора Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроєкт про держрегулювання грального бізнесу. З 2009 року він був під забороною, втім тоді під дію не потрапили лотереї. Лазівкою в законі скористатись нелегали. І навіть в невеликих населених пунктах працювали зали під вивіскою «Нацлотерей». Нещодавно уряд заборонив і їх. Гральні заклади закрили, а вивіски залишилися. У Кропивницькому взялись демонтувати таку рекламу. Вимогу міської влади прибрати вивіски власники грального бізнесу проігнорували. Тепер їх ліквідують бюджетним коштом. Як тривав процес, бачила Юлія Бабак. До колишнього залу з гральними автоматами у спальному мікрорайоні Кропивницького під'їздить робоча бригада. Починають демонтаж вивісок. Після наказу Міністерства внутрішніх справ закрити всі гральні заклади, така зовнішня реклама є незаконною. Якщо дані вивіски будуть продовжувати функціонувати, це вже буде порушення благоустрою міста Кропивницького згідно статті 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто на власника може бути складено адміністративний протокол та направлено на комісію. З 20 грудня минулого року жодна гральна точка в Кропивницькому не працює, стверджують правоохоронці. А от вивіски підприємці не зняли. Ті суб'єкти господарювання, які розмістили незаконну рекламу, вони на даний час переховуються і не виходять на контакт, не спілкуються з представниками органів влади. Поки бригада працює, за процесом стежать перехожі, зупиняються водії. Нарешті припиниться цей безлад. Діти бігають за випічкою, да, і що вони бачать. Ну, тобто дуже дякуємо. А от Сергій з трирічним досвідом гравця закриття залів гральних автоматів не схвалює. Та ну як воно зупиняє, якщо воно є. Якщо нравиться чоловіку бухати, то він бухає. А якщо грати? А якщо грати, то і грати. Точки з наркотою би лучше позакривали, чим автомати. Щоб діти не кололись і не нюхали амфетамін. От це зробите, а автомати – це ерунда. За день у Кропивницькому демонтували 3 об'єкти незаконної реклами. Всього таких нарахували 6 десятків. Вартість робіт підрахують і стягнуть згодом із власників приміщень. Будуть певні показники, години використання робітників, вишки. Це все буде обраховано і потім тільки це можна буде. На демонтаж однієї рекламної конструкції бригаді потрібно кілька годин. Прибиратимуть щодня. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.